Шановні джентльмени, тільки що був здійснений бомбовий черговий удар. Постраждало теплокомунерго, постраждав мирний будинок. Але знаєте, вибити всі вікна фактично в нашій першій лікарні в корпусі і в дитячій лікарні. В лікарнях ніхто не постраждав. І слава Богу, всі були в бомбосховищі. Я навіть сказав, що лікарям головним грамоту випишу завтра за таку роботу. По теплокомунерго ніхто не постраждав, але є ситуація, можливо, нам потрібно буде відключити цю ТЕЦ. Це приблизно велика частина міста, яка опалюється. Вони, теплокомунерго, буде робити все можливе, щоб скоріше запустити, але ситуація така, як є. По житловому будинку, ну, ви бачили це відео, велика воронка, там жила бабуся, і на диво, як кажуть сусіди, після того, як стався вибух, у нас звідкись вийшла, може вона в погрібі була, я не знаю, легке поранення, забрали її в лікарню, слава Богу, що бабуся залишилася живою. Сьогодні, поспілкувавшись з військовими, вони попросили сьогодні відключити повністю освітлення на вулицях міста, бо авіація їх змінила тактику, вона заходить дуже низько. І, ну, сказали, треба, зробила. Тому тримаємося, попереду ще ніч нас всіх, і вона може бути дуже жаркою. Росія розуміє, що вона програє, і програє стратегічно, програє. Ми бачимо по всім заявам, по новим умовам перемовин. Вони здають позиції, вони вже не вимагають дуже багато того, що раніше вимагали. Нам ще треба триматися, вижити і протриматися. Я вам пишаюсь. Гарного вечора.